Літо закінчується, а у батьків купа невирішених питань. Хто буде з дитиною, поки батьки на роботі? Сьогодні будемо говорити про розвиток дитини і її соціалізацію в умовах війни. І до нашої студії ми запросили вихователів, які мають практичний досвід і працюють вже більше ніж півтора року в умовах війни. Вони знають, як потрібно працювати з дітьми та батьками, аби виховний процес йшов їм на користь. Отож, Ольга Стародубець, вихователька, практикуюча психологиня, і Світлана Селю, Тютіна, вихователька, сьогодні поділяться своїм досвідом. Добрий день. Добрий день. Раді, що ви сьогодні з нами і будемо спілкуватися. Будь ласка, пригощайтесь нашим фрешем. І будемо говорити про те, що зараз справді наболіло, бо ось вересень, вже два дні залишилось. Але процес залишається таким самим, у нас не працюють дитячі садочки. Отож, батькам нікуди дітись, вони не знають, як бути. І, можливо, в когось ще літом були можливості десь відпочивати, чи повезти до бабусі, чи до дідуся свою дитину. А ось з вересня починається робота і напружений графік. Отож, які є у вас бачення цього питання? Чи можете ви дати рекомендації тим дітям та батькам, які опиняються зараз в такій ситуації? Будь ласка, пані Оля. Так, є, звісно, проблема, тому що з вересня дитячі садочки будуть працювати дистанційно. Наразі така інформація. Надалі, можливо, щось буде змінюватись, це залежить не від нас. А далі ми вже будемо звітувати батькам, в якому форматі ми будемо працювати. Тому дистанційний формат нас очікує з вересня. Ми будемо продовжувати нашу дистанційку. Яка зараз найбільша проблема пов'язана з тим, що не працюють дитячі садочки? Будь ласка, пані Світлана. Ну, у батьків це проблема, з ким залишити дитину, хто буде з цим працювати. А у нас, як у вихователів, проблема надання освіти діткам у садочки. Так що... Освіта може отримуватись в режимі онлайн, і ви вже напрацювали декілька кейсів, і можете рекомендувати дітям таку дистанційну роботу. Так. Чи це ефективно? Звісно, це ефективно, тому що коли дитина отримує або батьки з дитиною такий кейс, ось у нас суперзірочок, тому що ми група зірочки, там у нас будуть певні завдання відповідно до програми. І коли дитина отримує конверти сюрпризи з певним завданням, це їх певно дисциплінує до зворотнього зв'язку. Я зараз покажу цей кейс. Це тут він. Так. Ви самі його розробили. Не було жодної рекомендації для виховання. Щоб вони розробили саме такий кейс. От вам захотілося, і ви вже більше ніж півтора року це зробили так, це висновки, робите. І ми зробили такий кейс, тому що ми певні, з певними, скажімо так, своїми минулими впровадженнями стикнулися і зробили, що ось цей варіант буде дуже корисним і дуже цікавим, мотиваційним для дітей та батьків. Угу. Так, що тут є? Дивимося. Значить, листівочка. Дитина отримує таке заохочення для того, щоб йому хотілося ходити в дитячий садочок онлайн. Тобто він знаходиться вдома, але може спілкуватися зі своїми вихователями в режимі так, онлайн. В режимі онлайн. Це всі діти вашого є групи. Нашої, так. Навіть не однієї групи, усіх груп. Працюють так, саме таким чином, у режимі онлайн. Ви для них розробили такі вітальні листівочки. Так. Ось, вітаємо тебе, Марійка, на дистанційному курсі. Ось так, група зірочки. Тут, може, що хто тут у нас є, допоможу тобі виконати гімнастику для очей. Це що таке? Бджілечка, це у нас на зворотньому. А, ось вона така бджілечка. Це для пальчикового або театру, або у нас виконує гімнастику для очей. Надягаємо на пальчики і кажемо, що разом з бджілечкою ми будемо виконувати вправу для очей. Подивись на... Направо, наліво, догори, донизу. Полетіла вона праворуч, полетіла ліворуч, і ми з дитинкою надаємо відеоінструкцію, потім дитина робить сама вдома з батьками, вони або знімають, бо це вже зірка наша, і так ми впроваджуємо наших зірочок до нових освітніх знань. Це, Оля, це вам захотілося розробити таких героїв, так, і ви зробили такий курс. Так. Угу.
Ось він є. Тут ще багато чого є. Що це таке? Це у нас гудзик, розвиток моторики. Це дуже корисні вправи. Їх є безліч, але це найпростіше, що можна зробити. Для якого віку розраховані? Це ми розрахували від 3 років. Ми набираємо молодшу групу, тому ми це зробили для молодшої групи. Обов'язково казочка з батьками. Щоб прочитали? Так, щоб прочитали і мали зворотній зв'язок від своєї дитини і співпрацю зі своєю дитиною. Бо батьки ж працюють допізна, а казочка на ніч обов'язково. Обов'язково казочку на ніч. Ось такий ведмедик. Це ще щось написано? Це друг. Це твій друг? Так. Поміркуй, як його назвати. Тобто дитинка ще й називає свого друга, а потім приходить на кожне заняття. Це супровід дитинки. З ведмедиком. Психологічний супровід дитинки. Так. Це твій друг. І це дитинка бере ось цей кейс і розуміє, що потрібно далі продовжувати навчання. Спостерігати за нашими випусками в YouTube-каналі, наші програм освітніх, чекати, а що ж робити з цим м'ячиком. М'ячик гарного настрою, так називається. Це для психологічного розвантаження дітей. О, якась турбинка. А це цікавий гусачок. Там ви знайдете музичні яєчка за методикою Карла Урфа. Їх треба ще зробити. Так. А, треба ще зробити, так, ну тут зав'язано. Вже готові. А що за яєчки? Що тут таке? Це з кіндер-сюрпризів такі жовтенькі там яєчка, насипає дитинка туди борошно, потім виходять певні маракаси. І з цими маракасами ми виконуємо музичні, ритмічні, логоритмічні вправи. Ну і пластилін, звичайно ж, для розвитку дитини. Звичайно. Ви знаєте, ось такі кейси, вони не просто заохочують дитину. Це справді те мотиваційне таке налаштування. Ну, тут і для дітей цікаво, і для батьків, якщо вони будуть разом з дитиною це все робити. Дивіться, це ж на один місяць, а потім ми зустрічаємось. Поновлюємо суперкейси новими матеріалами. Так, ось можна вийти з ситуації, яка склалася зараз, саме таким чином, розробивши такі кейси і не залишаючи можливості працювати далі з дітками, і щоб і батьки, і діти були задоволені. А чи з радістю вони вмикаються, чи з радістю вони потім дивляться, де ж моя вихователька, шукають її і хочуть з нею спілкуватися? Якщо є мотивовані батьки, тому у нас проводяться супер з батьками, щоб вже подальше робити співпрацю. Чи будуть працювати приватні дитячі садочки цього року? Адже вже багато є інформації про те, що через війну, через те, що зараз садочки не працюють офіційно, то батьки почали шукати альтернативу. Приватні садочки хоч і дорогі, але є варіант, є можливість залишати там дітей. Ось чи є у вас інформація взагалі з приводу того, як працюють приватні дитячі садочки? Ну, наразі садочки працюють приватні і продовжили працювати напродовж цього літа, де батьки можуть залишити дітей. І за певною програмою, яку виберуть батьки, такий буде садочок, ми обираємо. І залишають там діток, і так, за ними. Відповідна оплата, звісно, залежить від програми, яку впроваджує приватний садочок. Але це дуже дорого, ну в рази дорожче, ніж звичайний. Якщо користуватись інформацією, яку надають батьки, то це від 3 000 до 15 000, залежно від того, що, яка програма, чим який заохочують час, дітей. От як ви думаєте, це зараз вихід із ситуації, чи все ж потрібно пошукати щось інше, ще якісь альтернативи, які можуть допомогти батькам у розумінні самого питання, де шукати інформацію, куди дівати дітей? Ну, це, напевно, якийсь вихід для тих батьків, які ні з ким залишити, але які мають за що дитину там залишити. Але є якісь альтернативи. У нас, наприклад, є храми, там є недільна школа, це безкоштовно. Дітки займаються малюванням і різними, які ви оберете, ви можете водити на якесь завдання, якесь ні. І дітки там займаються, і батьки в захваті. Звісно, водять і на танці, і на якісь спортивні гуртки, залежно від цікавості. Так, є іще додаткові заняття, творчі напрямки, де можна розвивати дитину, але це все одно не на цілий день. Ні, це якісь години. І якщо батьки будуть зайняті постійно, то, звичайно ж, це не зовсім вихід. Няня, ще такий варіант. Є. Як ситуація з нянями у нашому місті, чи щось вам відомо?
Ну, дивіться, є така інформація, знову ж таки, від батьків, що є така кава-няня, це така людина, яка приходить на певний час позайматися з дитиною за програмовим змістом. Тобто за певні кошти людина сидить, виконує або домашні завдання, якщо це школяр, якщо це дошкільник, вона грається, виконує ті ж завдання, які з нашого суперкейсу, і таким чином батьки розраховуються з нянею. Або деякі є, групуються батьки між собою. Якщо у них є певний графік, то діти як перебувають в одній родині, потім в іншій, і також виходять з такої ситуації. Бомбосховище – це зараз обов'язкова умова і в дитячих садочках, і у різних і шкільних, і пришкільних закладах. І бомбосховище повинно працювати. Працювати не просто бути, а бути тим місцем, де діти можуть проводити, продовжувати свої заняття, де можуть їсти, можуть пити, ходити в туалет і все інше. Гратись. Тобто саме такі бомбосховища. Чи достатньо їх у нашому місті при тих дитячих садочках, про які ви знаєте? От як ви працювали, коли потрібно було вести дітей в бомбосховище? От ви розповідали, що це треба було зробити швидко, діти не завжди розуміли, і деякі плакали, і так, це треба було привчити. У нас за програмовим змістом була евакуація дітей. Звісно, це робилося неодноразово в рік, тому це було, наприклад, у когось музичне завдання, у когось соціалізація, ігрова діяльність. Тут у нас евакуація, сповіщення йде, і ми маємо зібрати своїх дітей, незалежно де ми знаходимось, одягнути, евакуювати дітей за протоколом. Ось так воно, ну, відбувалось на протязі того часу, коли діти ходили. Наразі це буде, мабуть, складніше, тому що, по-перше, вони знаходяться вдома, вже забули, як це відбувається. Це треба оновлювати, це треба неодноразово нагадувати, тому що які в мене черевики вдягнулися, і це все одягання, це все має свій час. Восени це спрощується, а взимку це дуже важко. Взимку це дуже важко, тому що це, швидко одягнути якщо дитину, це маленька вивести. Дитина, це трьохрічки, то це дуже важко. У деяких і плачуть, і не справляються, бо він розуміє, що щось відбувається, і це треба зробити швидко. Ну, тому треба тут дітей, мабуть, привчати, і, можливо, знайдуться і такі програми заохочувальні, які ми вже допоможуть. Розробляємо ці дистанційні огляди, як це відбувається у бомбосховищі. У нас воно ще не дороблено, воно ще не відповідає всім вимогам, тому ми робимо такий певний огляд, щоб батьки і діти розуміли, якщо ми навіть вийдемо, якщо навіть все буде добре, ми все одно маємо евакуюватись певно, помірно і за графіком. З приводу відповідальності за життя та здоров'я дітей, хто несе відповідальність, коли діти у дитячому садочку? Відповідальність несе адміністрація та вихователь. Ну, на жаль. Але ж батьки віддають своїх дітей в дитячий садочок, вони теж повинні розуміти, так, що так. дитина... І хочеться їм нагадати, що вони повинні розуміти, що вони своєї волі віддають під нашу. І ми, відповідальність наша нікуди не дівається, їхня теж. Відповідальність на усіх, але якщо так дивитися вже на це питання юридично, то ми несемо відповідальність і на вихователя, на адміністрації дитячих садочків. Так. Тому діти повинні все розуміти, знати, і саме тому, мабуть, поки що дитячі садочки не можуть відчинятися. Так. Справді ми втрачаємо. І якщо так вже подивитись на цю ситуацію з різних боків, то що ми найбільше втратили, коли наші діти не могли ходити до дитячих садочків? Ну, мені здається, найбільше ми втратили цей освітній процес, і соціалізації дітей зараз не відбувається, тому що це повинно в садочку. І батьки втрачають також і час. Час ми втрачаємо з дітьми нашими. Чи можна сказати, що батьки навпаки стали мати більше можливостей займатися своїми дітьми? Адже якби не війна, то все б так і продовжувалося, і діти постійно б були в дитячих садочках, після дитячих садочків з нянями, і так би все і продовжувалося. Дивіться, ну, це, якщо воно ми начебто з іншого боку подивимося. А робота батьків нікуди не ділася, тому, мабуть, воно залишається
ще в такому форматі. Ну, а так, звісно, собі... вони зосереджують увагу на дітях, тому що їм треба або шукати роботу така, яка буде ритмічна з перебуванням з власними дітьми, або якось шукати вихід з такої ситуації. На ваш погляд, який найоптимальніший вихід є на сьогодні, виходячи з вашого досвіду і з досвіду роботи у дитячих садочків у війну і з того, що ви знаєте? Ну, дивіться, якби більш ми схиляємось до дистанційного навчання, тому що це безпека дітей, по-перше. З урахуванням, звісно, можливо, з рекомендацією батьками відвідувати певні гуртки, які є. Вони просто динамічно прописати свій графік можливості, бо є гуртки послідовні, є вільні, як то групи батьків, які можуть взяти ще когось і нести, ну якби надавати ту ж освітню діяльність, водити по тим же гурткам, і якось ось так от здружнюються певні родини і виходять з такої ситуації навіть так. Чергування таке влаштовують, так? Ну, чергування, десь так. Одна мама так. може ти взяти... Сьогодні туди повела, завтра так, я так, тут. Так. А я бере декілька дітей. Ну, будемо намагатися теж якось впроваджувати зустрічі на прогулянках. Це можуть бути парки, щоб побачити дітей, поспілкуватися, почути їх. Це вже з вересня. Це вже ми з вересня, ну це вже наша ініціатива, наш час. Ну, це прагнеться для того, щоб діти не втрачали свою соціальну значимість. І ви також ще розробили ось таких так. героїв. Це можете герої. Показати, будь ласка, пані Олю, такі лимончики? Хто так, вони такі? Це герої, це називається лимон, мій настрій лимон. Ми це впроваджували як психологічна така хвилинка. У нас є позитивний лимончик, у якого гарний настрій, і такий сумний лимончик. І ось дитинка може обрати свого героя, з ним якби нібито ознайомитись, розповісти про свій настрій, який відбувається, тому що це у нас виконано руками Світлани Вікторовни. Це дуже такий м'якенький, він ще заспокоює. Дитина, коли бере іграшки до рук, вона начебто в певний стан такий входить, і вона більш довірлива, така розповідає, у мене такий сьогодні був супернастрій, що я вам зараз розповім обов'язково. Ну, так само дитина може розповісти, якщо в неї є поганий настрій. Поганий настрій, обирає звісно. Собі лимончика. Каже, я сьогодні сумний, і я вам розповім, чому. І у нас такі секрети зберігаються. Що бачите, це... як можуть вихователі отримувати зворотній зв'язок з дитиною. І так і повинно бути, звичайно так. ж. І вихователь – це та людина, яка веде свого учня, так. веде до це наші діти. Старшого життя. Так. так, вона дає йому можливості розвиватись, вона з ним може поділитися чимось. І це справді зближує. Ось є ще й програма від ЮНІСЕФ, так швиденько дайте покажемо, що вони пропонують. Це супергерої від ЮНІСЕФ, вони допомагають нам у певній програмі розповісти, ознайомитись діткам з певною, наприклад, там ось у нас сценарій стосовно до гри «Магазин». Тобто, що дитина в магазині знайде, які там навіть сортування сміття, якщо ти використав певний продукт, це скло, це папір і так далі. Дитина вже вчиться сортувати сміття завдяки ось таких героїв. Вони можуть програвати з батьками, комунікувати, і це теж буде дуже добре. Тому що ми маємо спілкуватися, соціалізувати наших дітей у різних форматах. Ну що ж, ми сьогодні... Ще раз почули від вас, від людей вже з досвідом, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід, аби було бажання. І гуртом це робити простіше. І можна зробити такий заохочувальний кейс. Можна знайти тих героїв, які вам будуть допомагати розвиватись. Можна знайти і зробити лимончиків, які будуть мати гарний настрій і сумний. І також можна ділитися з ними різними своїми історіями. Я вам так. дуже дякую за те, що і ви вам, дякую. Сьогодні прийшли, що розповіли нам, як можна вийти з цієї ситуації. Дуже хочеться, щоб і діти, і батьки мали багато можливостей, але ми виходимо з того, що зараз є, і будемо намагатись розвивати наших дітей і соціалізувати їх так, як ми можемо. Так. Тож дякую, сподіваємося, дякую. Що це все буде. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.